Ось таке містечко Пенктон, Девон, земля Девон, знаходиться ближче до міста Плімот. А західна частина Англії. Талік, Саша, Надя, там далі гуляємо. Трошечки дивимось. Ось така набережна. Зараз вода відійшла. От який тут вимальовується пейзаж. Картинка, да? Там маленька риба залишилась, плаває. Ну, як правило, цю рибу немає навіть сенсу виловлювати, але ось так отут. Тут маленькі такі дачки для своєї приватні. Да? Люди тут передягаються, хто хоче прийти позагоряти, покупатись, поплавати. Ну, там чуть далі дуже цікаво ми можемо побачити яхти, парусники. Ну і так далі, але вони трохи так далеко. Фактично їх не дуже видно, можливо так краще буде видно. Так трошки вдалечині. О, ось така картинка наразі. Смотри, стільки замків, по 4, по 5 замків. Що не зрозуміло, так? Так, мультик на мультик. 5 замків. Віталік, возьми. Говорите, молодой человек. Местечко Пенктон. Пенктон. Девон. Земля. Якщо дивимось на карту Англії, то ми знаходимося десь отут знизу. Маленька є затока. І ми отут, у нас зараз караван-парк. І ми в цьому караван-парку відпочиваємо в вихідні. В понеділок їдемо назад. До міста Лондона, іне, ей? Так що ось так. Понял. До следующего эфира.